Про що ми сьогодні будемо говорити в резиденті? А я вважаю про цікаві речі. Минулого разу контент сьогодні в резиденті. В нашій програмі ми показали відео, зняте нашими захисниками на поблизу Авдіївки. Це, наскільки я не помиляюсь, знайома доволі з 15-го року дорога з села Піски до села Первомайське на Донеччині. Там ворог їхав на штурм. Фактично наших позицій на полуторках, у цих от вантажівках, вантажопідйомністю 1,5 тонни, яка була розроблена і вироблялася ще навіть до Другої світової війни. І, власне, чому так? Ми знаємо, що у них багато бронетехніки, це, напевно, якщо не найбільше, у них працюють в світі. Заводи, у них купа оборонних замовлень і так далі. Заводи та у них працюють так собі, як для такої воєвничої країни. Defense Express повідомляє, що, от, наприклад, приїхали в зону бойових дій нові БТРи. БТР-3 їхні якісь останні. БМП. Ну, вони не нові, насправді, вони були виготовлені. Ну, оця остання їхня модифікація, тому що вони грозилися зробити новий повністю БМП, але у підсумку, як це завжди буває, спромоглися лише щось зробити зі старим радянським і видати за новий. Тим не менш, полуторки на фронті – це те, ми там дивувалися, коли бачили там Т-34, але полуторка – це дійсно шок. І зараз будемо говорити про те, мабуть, чи не вводить це в оману. Знаєте, що ми дивимося на це і думаємо, що вони вже, якщо їздять на автомобілях, які списали після Другої світової війни, то взагалі вже по ідеї, по лозіці, у них геть все має бути печально з ресурсами для ведення війни. Чи дійсно це так і як слід до цього мені ставитися? Мені було цікаво, знаєш що? Було цікаво дуже, де вони взяли стільки, до десятка, мабуть, цих полуторок, які їздять і не ламаються на кожному кроці. Але тим не менше, ти казав, да, хто з нами сьогодні? Ні, з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Черник, добрий день. Слава Україні. Героям слава. Отже, факт появи на території довкола Авдіївки оцих полуторок, як ви трактуєте? Тут є два моменти. Момент перший – це для нас хороша новина. В них закінчується якісна техніка. Момент другий – це для нас погана новина. Вони не збираються здаватися. І не треба ворога недооцінювати. На складах, повірте, в них неймовірно величезна кількість усього. Тільки танків на складах поза 10 тисяч. Це перше місце у світі. Це неймовірно багато. Так, звичайно, Т-54, Т-55 не можуть дорівнювати навіть до Т-72 чи навіть до Т-90. Але це усе рівно зброя. І так ми насміхаємося над полуторкою, але полуторка бере 1,5 тонни вантажу на борт. Ну, хай тонну з огляду на те, що робимо 500 кілограм на поправку, що там вже все зношене, стареньке, але воно везе, довозить і боєприпаси, і все, що необхідне, а і піхоту у тому числі. А якщо ми розуміємо, що головні акценти зараз зроблені саме на піхотні вали, а отут у них все більш ніж добре, від 1,5 до 3 мільйонів люду мобілізаційного ресурсу вони офіційно декларують, а насправді, якщо треба буде ставити у бій сліпих, глухих, кривих, даруйте за таку метафору, то вони це будуть робити. Стрілецького озброєння у них просто сотні тисяч на складах. Тільки одних автоматів Калашникова імперія виготовила стара попередня поза 100 мільйонів. Рушниць Мосіна 37 мільйонів, самозарядних карабінів Сіменова 15 мільйонів. Ну, убиває. Хай 5 патронів чи 6, скільки там іде до комплекту, але величезною кількістю людей з такою зброєю це маса, яку ми не можемо проігнорувати. Все-таки, за останніми даними, оприлюдненими даними про кількість на складах у них, наприклад, про легку бронетехніку, йдеться, що це майже 9 тисяч одиниць. Зрозуміло, що багато з того, що обліковано, вже ніколи не поїде, але може стати донором для ремонту інших машин. І маючи такий запас, чому пускати полуторки, які жодним чином не броньовані і прямо на штурм? Ну, це навіть від куль звичайних так, якби вони з потилу каталися, не захищає. Да. Все-таки це про що говорить? Про те, що полуторку було простіше якось відновити і зробити так, щоб вона їхала, а з бронетехнікою складніше? Чи тому, що ці бази зберігання далеко за Уралом, деякі на Далекому Сході? От чому така невідповідність між наявними запасами і тим, що ми бачимо на фронті?
Ви самі дали дві правильні відповіді. Дійсно, великі бронетанкові склади – це за Уралом, це треба все зняти. Ми розуміємо, що це все вага, це все навантаження і на колію, і на людей, котрі це все обслуговують. Прекрасно, ми розуміємо, що відремонтувати автомобіль, а це автомобіль полуторка, можна на будь-якому СТО, і можна сюди залучити величезну кількість цивільних спеціалістів. Не така це вже і складна машина, якщо що ми розуміємо, що це все копії західних зразків, двигун внутрішнього звена, згорання міст і привід руху. Все. Елементарні опції, бронетехніка набагато складніший момент. Тут потрібні вже спеціалісти, а і спеціалісти дуже велика проблема. І оці окреслені вами причини є абсолютно коректними, які і складаються у ту реальність, яку ми бачимо. Роблять те, що за принципом найменшого опору можна зробити найшвидше. Пане Черника, як ви, за якими, скажімо так, метриками, за якими, можливо, фактами, які нам відомі, чи обставинами, які ми знаємо, оцінюєте достатність матеріально-технічного ресурсу у росіян для того, аби продовжувати тривалий час війну проти України? За таким типом бойових дій, які вони ведуть сьогодні, за моїми підрахунками, я можу помилятися, що не менше до 3 років часу у них ще є. А от як казати про от той тип бойових дій, що вони роблять зараз, так, коли спочатку кидають всю наявну бронетехніку, вона згорає в результаті вогню наших захисників, тоді йдуть м'ясні штурми, так звані. От полуторки, що далі може бути? Тачанки, якась кавалерія, чи я не знаю. Я коротенький екскурс в 2015 рік, коли я вперше потрапив до Збройних сил, я був дуже здивований наявністю в казармах, в санітарній частині, тумбочки з газовою лампою. І я запитав, а для чого це? А мені сказали, а якщо не буде світла? А я сказав, а якщо не буде патронів, ми будемо стрілами воювати? От де та межа, коли росіяни все одно будуть воювати проти нас, тим, що у них залишається смертоносного, наскільки б застарілим воно не було? Чи нема такої межі? Нема такої межі, нема, вона дуже далека. Про загальну кількість стрілецької зброї ми щойно з вами проговорили, і це далеко не повний перелік. Бо, наприклад, є ще ППШ, ППС 40-х років зразків, зброя Другої світової війни, ми можемо з нею насміхатися, але їх дуже багато. Виготовлено більше, ніж 8 мільйонів сукупно. Звичайно, 8 мільйонів на складах немає, але сотні тисяч є точно, а може десь і поза мільйон. Це дуже багато. І розуміємо, що патрон сам по собі 7,62x39 чи там 5,56x39 – це не складний технологічний виріб. Так само, як і снаряд – не складний технологічний виріб. Дійсно, є снарядний голод. Таких валів, як вони виставляли минулого року, 45-80 тисяч на добу, вони вже не можуть і не зможуть. Зараз у межах 10-15. Це дуже серйозне пониження. Але нагадаю, за першим лінд-лізом 38 тисяч металу різальних станків їм надано. А американці зробили настільки якісні металорізальні станки, що вони досі працюють. Це реальність. Так воно є. Плюс, не забуваємо, світ відкритий ринок. Є підтверджена інформація, засвідчений як мінімум один металорізальний верстат спеціально для снарядів німецької фірми Spinner. Через кілька десятків прокладок фірм не так складно це все закупляти. Тому ще раз, навіть МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, в їхньому розумінні це зброя. Пістолет Макарова – це зброя. І з високопіднятою рукою, однією гранатою, пістолетом чи лопаткою вони будуть йти в бій. Не можна недоцінювати їхній менталітет. У цій частині в них велетенський запас міцності, бо воює людина, ще раз підкреслюю, людина. І я трошки поузагальнюю, і я, може, навіть внесу гуморинку у нашу розмову. Якщо треба буде дати дрючок і кинути за родину, за Путіна, за величі, вони так зроблять. Та в цьому немає жодних сумнівів, якщо вони згодні на полуторці їхати в зону бойових дій сучасної війни, то дійсно, я думаю, з дрючком вони так само туди можуть побігти, якщо їм дадуть такий наказ. Дякую вам, Петро Черник, військовий експерт, поділився своїми оцінками наявних у Російської Федерації ресурсів для продовження війни проти України. І, на думку пана Черника, ще як мінімум 3 роки росіяни зможуть тримати, скажімо так, той рівень забезпечення, які дозволять їм вести бойові дії. Ну, я ж кажу, той, який дозволить їм принаймні воювати. Нам залишається тільки сподіватися, що ми зможемо завдати їм таких, зрештою, втрат. Ну, ми очікуємо, зокрема, F-16, можливо, ще щось цікаве, а так в більшій кількості. І будемо сподіватися, що все-таки досягнемо того больового порогу,
Росії як суспільства, якщо воно там як явище ще залишилось, коли вони нарешті задумаються, замисляться над тим, а чи варто продовжувати цю несправедливу і абсолютно безглузду війну проти України. Але це я не знаю, середньострокова, довгострокова перспектива. Зараз ми можемо досягнути іншої мети, зібрати кошти, які підуть на допомогу Збройним силам України, які якраз ту мету і будуть наближати. Я нагадую, що ми збираємо на безперебійне живлення в полях для навчального центру по підготовці та перекваліфікації особового складу. Нам потрібно зібрати 60 тисяч гривень, тому що хлопцям потрібна пара генераторів. Ось QR-код так, у Сашка, я теж постійно у Сашка над головою. Так, наводьте на нього камеру своїх мобільних пристроїв, камеру телефону. Вас автоматично переадресує на ту сторінку, де ви можете зробити донат. Якщо у вас є гривня, добре. Якщо у вас є 100 гривень, ще краще. Але головне, щоб у вас було бажання підтримувати Збройні Сили України не тільки словами, але й якимись діями. І це якраз одна з тих дій. Тому, якщо є змога, звісно, не нехтуйте нею.